Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець і наша гостя сьогодні в студії в рамках програми «Між нами» телерадіопроєкту будемо говорити про поводження із тваринами. Тримання під вартою до 60 діб без права внесення застави обрав 11 серпня Вільнянський районний суд 24-річній дівчині, котра знущалася над тваринами та знімала це на відео, а потім продавала його в забороненій соцмережі. Йдеться на сайті Головного управління Національної поліції в Запоріжжі. Області. Що робити, якщо ви стали свідком знущання над твариною? Чи пов'язане таке поводження із тваринами, із насиллям над людьми? Про це та інше сьогодні в програмі. Долучайтеся до обговорення. А долучитись, друзі, можна за допомогою нашого офіційного сайту zp.suspilne.media або до нашого ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя». Вам знадобляться ці координати, можете також у Фейсбуці під анонсом залишати свої коментарі чи питання до нашої сьогоднішньої гості. У нас в гостях Інна Познякова, керівниця громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга». Вітаємо в студії. Добрий день. Але перш ніж говорити із нашою гостею, згадаємо історію з коментаря тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Запорізькій області Олени Лебединської. 5 серпня співробітники Вільнянського відділення поліції спільно з працівниками відділу протидії кіберзлочинам в Запорізькій області під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури провели за місцем мешкання 24-річної жінки санкціонований обшук. За його результатами поліцейські вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які містили чимало архів матеріалів порнографічного характеру, інтимні прилади для сексу, банківські картки, гроші. Також під час проведення обшуку працівники поліції виявили фото та відеоматеріали жорстокого поводження з тваринами, катування та вбивства. Їх фігурантка розповсюджувала в соціальних мережах. Все вилучене направлено на комп'ютерно-технічну експертизу до Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Дії зловмисниці слідчим Вільнянського відділення поліції кваліфікована за ознаками кримінального правопорушення за частиною 1 та частиною 2 статті 301, тобто ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів, та статті 299 Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами. Найсуворіша санкція за цими статтями передбачає до 8 років позбавлення волі. Ось так з коментаря тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Запорізькій області Олени Лебединської пригадали, власне, всю історію, з чого все почалося. У нас в гостях, нагадаю, голова громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга» Інна Познякова. Пані Інно, скажіть, за час своєї волонтерської практики, діяльності, чи часто доводиться стикатися з подібними випадками, чи це вперше такий аж занадто жорстокий, як на думку суспільства, випадок? Іменно такий случай, він дійсно, це із ряду вон виходящий. З жорстоким обращенням з животними ми все время сталкиваємося. Тобто я волонтер з 2010 року, зоозахисник. Общественную організацію ми зробили тільки офіційно оформили, зовсім недавно, але волонтером дуже давно. Случай жестокого обращения с животными регулярно, постоянно с этим сталкиваемся, но в таком масштабе, и чтобы кто-то на этом зарабатывал деньги, я думаю, это в Украине, это, наверное, такой очень вопиющий случай, о котором сейчас, я думаю, он даже пошел за пределы Украины. То есть мы с таким не сталкивались. Это действительно это нонсенс какой-то. А світова практика? Спілкуєтесь з колегами, наприклад, з Європи, з Америки? Да, у нас є наші волонтери в Канаді, є у нас помощники-волонтери, в Нью-Йорке у нас є помощники-волонтери. Ми з ними обсуждаємо, як у них происходит в стране. Для них даже то, что у нас единичный случай, это уже дикость. У них это давно уже все перешло на другой уровень. У них тоже бывают случаи жестокого обращения, но это то, что у них жестокое обращение, у нас это уже, скорее всего, ну, не досмотрели хозяева, где-то кто-то что-то сделал. То есть, но вот чтобы такое было,
допускаю, что, возможно, это где-то и происходит, но это тогда очень серьезное наказание будет людям. И это для них был бы вообще резонансный случай. Если уже для нас резонансный, то для них это тем более. Ну, с ними мы общались, а они, конечно, тоже в шоке. Они, мне в голове не укладывается, что такое вообще возможно в европейской стране. Давайте послухаем, как выявили шок-контент. Коментар громадського діяча Андрія Лук'яна, як він виявив, власне, так званий шок-контент підозрюваних і не на наших українських сайтах, а на російських сайтах. Тож, прошу. Попросив, якщо хтось знає її, відгукнутися і дати інформацію про місце знаходження. Одразу декілька людей відгукнулися миттєво практично. Її однокласники впізнали. Говорили про те, що вона вся синя приходила до школи, що її батьки знищували, били і так далі. Була не товариська, ні з ким не контактувала. Отака інформація. І дали інформацію про те, де вона може знаходитися. Наступного дня я зв'язався з кіберполіцією, і ми поїхали оперативно туди. Хлопці, до речі, молодці з кіберполіції, дуже добре відпрацювали, обшук провели. Я за законність в цілому, але іноді у нас тут закон не працює. Я дуже сподіваюся, що він запрацює обов'язково. Ось так розповів громадський діяч Андрій Лук'ян, як він виявив так званий шок-контент підозрюваних на російських сайтах. Пані Інно, як до вас дійшла інформація, як запорізькі волонтери про це дізналися, скільки шукали, як знайшли, хто допомагав і що було потім? Мы узнали это из СМИ. Какое-то определенное время, когда мы прочитали это на страницах Фейсбука, да, то есть информация у нас сейчас основная это Фейсбук, где вот такие вот вопиющие случаи сразу расходятся, очень быстро доходят. И мы до последнего думали, что это, ну, это какой-то фейк, потому что в Фейсбуке бывает много таких вот адухантеров-бросов непонятных, чтобы наш зооволонтеров немножко, чтобы понервничали, то есть они любят такое делать. И мы до последнего не верили. Но когда начали опознавать люди, мы поняли, что писать комментарии под вот этими публикациями. Это был первый призыв от киевской зооволонтерки, которая обратилась к СМИ, потом Андрей Лук'ян это все в Инстаграме тоже выкладывал, искали, то есть они просили опознать. И когда мы поняли, что это действительно, скорее всего, правда, здесь стал вопрос, а действительно ли правильно опознали? То есть мы могли же обвинить невиновного человека, то есть надо было установить личность. А мы с депутатом областной рады, он помог, то есть у нас зоозащитная организация, у нас нет своего транспорта абсолютно, то есть мы даже не могли оперативно выехать, нам помог депутат областной рады. А мы туда выехали, на место нас уже ждал участковый, и мы уже начали проводить первые действия, мы участковому передали всю информацию, потому что на момент нашего приезда у них не было никакого обращения по этому случаю, то есть у национальной полиции у них не было ни от кого официального обращения, что здесь подозреваемые, что проводится живодерство какое-то. И мы передали всю наявную информацию. У нас уже на тот момент был скрин телефона предположительного, фамилия, имя, аккаунты, все ссылки. Мы это все им передали и начали у работников сельсовета спрашивать, как вы думаете, кто это может быть? Потому что у вас все данные. Были данные, что она переселенка, возможно, из Донецка. Были люди писали в комментариях, что она, возможно, якобы она сирота даже. То есть там к нам подключили социальные работники до поселка. То есть пытались понять, кто это, что это. Ну и спустя какое-то время был предположительно установлена личность, то есть работники сельсовета предположили, кто это вполне может быть, сказали, что она вот недавно была в магазине. У полиции спустя вот получения информации какое-то время у них появилось три предполагаемых адреса, и начали следственно-оперативные действия. Туда выехали оперативники. То есть довольно-таки события очень стремительно развивались. На тот момент, когда оперативники начали отрабатывать полученную информацию, нас попросили уже уехать, чтобы не мешать следственно-оперативным действиям и ждать официальной информации, потому что тут был вариант либо это подтвердится информация, либо не подтвердится. Потому что это как, мог быть, в принципе, обвинить могли невиновного человека, а опознать могли не того. И мы уехали. А вечером в соцсетях мы уже увидели от громадского, от общественного деятеля Андрея Лук'яна, что он уже там на месте, уже произошло задержание, и они уже начали показывать в соцсети, выкладывать вот этот вот шокирующий контент, что там у них останки животных были при полиции, то есть там работала уже киберполиция. И вот так вот установили, что действительно это правда, то есть люди правильно опознали, правильно предположили, кто это. Чи потрібно лише поліцейських якось залучати до цього? Чи потрібно працювати і з психологами, і з громадськістю? Що ви можете сказати? В принципі, перше йде у нас общество.
Девочка, это, я так поняла из комментариев в соцсетях, там она не только жестокое обращение животных, она занимается изготовлением, распространением порно-контента. Ее еще даже российские какие-то активисты, по нашей информации, вычислили очень давно, еще в 2018 году, именно порно-контент. А почему не передали дальше, ну, как бы мы не знаем, потому что это не наша область немножко. Вот. И общество, вот если люди, когда приехали журналисты, люди начали рассказывать жителям поселка, что у нас исчезли животные. Вот. Они не могли не знать, что там что-то происходит. Просто люди закрывали на это глаза. Боялись озвучить, что кто-то там что-то жестокое обращение. То есть если бы вовремя жители поселка сказали в полицию, участковому, заявили о том, что у нас подозрительные личности, занимаются подозрительной деятельностью. Может быть, этого всего бы и не было. Потому что люди зарабатывали этим на жизнь, они нигде, получается, не работали, скорее всего. И жители поселка не могли этого не знать, потому что это небольшой город. И вот это проблема общества. А потом уже, конечно, это работа полиции. И если там психологические проблемы, конечно, это должна работа психологов, психиатров, возможно. То есть это должно быть комплекс уже направлений. Но первое – это не безразличие общества. Ігор пише, можливо, проблема в тому, що люди не дуже довіряють якось поліції. Але возможно. Питання в тому, чому не звернулися і до зооволонтерів. Вот почему не обратились, ну, зооволонтеры, как мы общественники, да, по факту у нас инструментариев вот таких исполнительных у нас вообще никаких нет. Мы можем привлечь внимание общественности, да, мы можем провести какие-то свои расследования на том уровне, что мы можем и умеем. Мы обыкновенные жители города, да, волонтеры, просто мы не проходим мимо, и мы выбрали такое направление деятельности. Но чтобы кого-то наказать, решить какой-то вопрос довольно-таки сложно. Даже вот элементарный пример. Выехать на место, да, если у меня нет личного авто, и на организацию мне его никто не подарил, не вручил, да, и не заправил, то есть я даже не могу туда выехать. Максимум, что я могу, это позвонить, попросить кого-то, либо оповестить полицию, как мне положено, как общественнику, да, делать заявление. Дальше должны работать службы. Вот. Почему полиция? Полиция, к сожалению, да, доверие в плане защиты животных очень низкое. Потому что, как показывает практика, только последний год-полтора полиция действительно начала на это реагировать. У меня тоже были случаи отравления животных в городе Запорожье массового. Когда звонит женщина, говорит, я вызываю полицию, они просто игнорируют вызов. И отреагировали только, приехали участковые, вернее, патрульная полиция приехала на вызов только тогда, когда я уже позвонила как представитель общественной организации, да, сказала, что мы это все афишируем, мы волонтерам афишируем все это в Фейсбуке, то есть ваше бездействие, вы должны быть на месте. Они приехали. Но следователь на место не выехал, отравлено было 10 собак. И, в принципе, ну, никому так и все это они похоронили. Свидетелей нет, им не интересно было проводить опознание и тому подобное. Поэтому, конечно, рождается недоверие. И, возможно, вот и причина, вот, что так поздно выявили, это вот тоже это недоверие к полиции, то, что не верят, что они что-то выяснят, и они решат. И сейчас, даже сейчас, люди считают, что после 60 суток вот этого предварительного задержания их просто отпустят и дело замнут. То есть люди даже так думают. А яка відповідальність, що говорить закон про жорстоке поводження із тваринами, дізнаємося із коментаря адвоката Івана Шумейка. У нас передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, залежно від того, які наслідки настали внаслідок жорстокого поводження з тваринами. Так, в Кримінальному кодексі України встановлено відповідальність за жорстоке поводження з тваринами, якщо таке призвело до каліцтва чи загибелі тварини, а також за насковування тварини одна на іншу, якщо воно вчинене було з корисливих чи хуліганських мотивів. Санкція частини першої даної статті передбачає арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років. Підвищена відповідальність встановлена у випадку, якщо такі дії були вчинені у присутності неповнолітніх чи малолітніх осіб, або були вчинені групою осіб, або щодо двох чи більше тварин. В кодексі про адміністративні правопорушення передбачено адміністративну відповідальність за дії, що пов'язані з жорстоким поводженням з тваринами, але вони, якщо не призвели до каліцтва чи загибелі тварини. У такому випадку за такі дії передбачено адміністративний штраф. Таким чином є два види відповідальності, і залежать вони від наслідків та частково від мотивів особи та від кількості тварин і кількості осіб, що були задіяні в таких діях. Фактично такі наслідки, там, чи було тварині заподіяне каліцтво, це має встановити судова експертиза. І за висновком судової експертизи вже у правоохоронців буде можливість визначатися з ступенем відповідальності особи.
Ось так зазначив адвокат Іван Шумейко про те, що говорить закон про жорстоке поводження із тваринами. Друзі, нагадаю, ми говоримо із керівницею громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга» Інною Позняковою в рамках телерадіопроекту «Між нами». Пані Інно, що говорять волонтери? Чи достатньо покарання, чи влаштовує за волонтерів така саме відповідальність, про яку говорив адвокат? К сожалению, закон несовершенный, он нас абсолютно не устраивает. Вообще такой закон не должен устраивать вообще общество, не только зооволонтеров. Он очень такой в плане наказания, что если, допустим, мы вылечили животное, вот оно попало в жестокое обращение, мы его взяли, вылечили, и мы не довели до его калитства, да, то животное не осталось инвалидом. Мы постарались, врачи, ветеринары, зоозащитники, вне зависимости от того, что этот человек с ним сделал, но мы постарались, чтобы животное стало, не осталось инвалидом, будет только административное наказание. То есть не предусмотрена уголовная ответственность. Как бы он над ним ни издевался на протяжении долгого времени и тому подобное. И вот это очень такая большая прореха законодательства. Сейчас есть новый законопроект Верховной Раде 2351, который в первом чтении был проголосован депутатами Верховной Раде. Это было еще, по-моему, зимой, если меня не ошибает память. Вот, но его отправили на доработку, и на повторное голосование он до сих пор не вынесен. В этом законопроекте должно быть усиливаться ответственность, расшифровываться статьи, уменьшаться административное наказание, увеличиваться криминальная ответственность за жестокое обращение с животными. Но действительно, как бы мы еще в стадии разработки хорошего закона, который действительно защищает права животных, и не только права животных, потому что вопрос более глубокий. Начинается с животных, заканчивается людьми. Что делать, чтобы не запізнитися про ось цю ситуацию, которую сегодня ми з вами спілкуємося, коли людина стає свідком знущання над тваринами, що потрібно робити в першу чергу? В першу чергу, потрібно, звісно, дзвонити 102. Якщо вони не виїжджають, як ви зазначали вже? Так, да, дзвоніть, є гаряча лінія, жаловаться, у нас завжди є номер участкового, дзвонити время, жаловаться на гарячу лінію МВС України. І обычно, в принципі, в моїй практиці, коли я вже дзвонила, не будучи прямим свідетелем, тобто я дзвонила по жалобі, да, от мені жалуються, що ми дзвонимо, вони не хочуть приїжджати. Дзвонила я, мені завжди приїжджали. Якщо навіть були публікації в Фейсбуці, на поселці стріляли котів із воздушного ружья, жителі кажуть, та вони все одно не вийдуть. Я розумію, що жителі просто не хочуть, вони бояться, бояться місті сусідів і тому подобне. Дзвонила я, оставляла інформацію поліції, вони приїжджали, брали показания, то есть, ну, это вот последнее время. До этого, конечно, да, такого не было. Однозначно звонить 102, потому что у нас других законных методов решения этого вопроса у нас просто нет. Сейчас это полномочия национальной полиции. Один з коментарів в інстаграмі під постом Андрія Лукіна писала однокласниця цієї дівчини, яка зараз знаходиться під відповідальністю. Це моя однокласниця, над нею знущалися в школі, зазначила, зокрема, в коментарі. Зараз ми послухаємо коментар психологині Світлани Шевченко про те, звідки береться, власне, жорстокість, жорстоке поводження із тваринами і що з цим можна зробити. Якщо ми говоримо про жорстоке поводження з тваринами, його, як і будь-який патологічний прояв у поведінці людини, може спричинити кілька факторів. Перш за все, важливо виділити соціальну причину. Наше суспільство, в якому мало співчуття, милосердя, духовності, натомість багато агресії, яку всмоктують діти з самого маличку. Звісно, що потім це впливає на їхню поведінку. Це може бути викликано і спадковістю, коли дитина народжується в родині, де дорослі проявляють агресію одне до одного, до тварин і до них самих у тому числі. І якщо ми говоримо про крайні прояви такої жорстокості, то частіше за все це один з симптомів психопатії, тобто асоціального розладу особистості. Це доволі серйозне захворювання, яке обумовлює поведінку людини, що вирізняється відсутністю емпатії, співчуття, совісті. Такі люди не мають цих якостей. І, відповідно, їм складно зрозуміти, що відчувають інші, коли вони спричиняють їм біль. Перш за все, причина – дослідницький інтерес, що проявляють малі діти, коли розбирають метелика, відривають їм крильця, тягнуть кошеня за хвіст. Тут важлива роль батьків, котрі могли б їм пояснити, що можуть відчувати в цей момент тварини, і навчити правильному з ними поводженню. А другий момент – наслідування прикладу дорослих, ставлення, а також виміщення агресії на менших і беззахисніших. Це треба присікати –
вчити, пояснювати, як себе поводити. Жити в гармонії з природою. Ось так розповіла Світлана Шевченко про те, звідки береться жорстокість, агресія і чи можна з цим щось робити. Ми говоримо із Інною Позняковою, керівницею громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга» про жорстоке поводження із тваринами. Пані Інно, ви зазначили, що, власне, може таке перерости і в агресію до людей. Чи були подібні випадки у вашій волонтерській практиці, ну або в практиці ваших колег? В практике, да, как бы лично я как бы сама непосредственно с этим не сталкивалась, потому что в моем окружении люди любят животных, я окружаю себя такими людьми. Вот. Но решали проблемы, когда изымали животного волонтеры нашего города, когда над животным издевались, при этом рядом в этой семье человек, который был агрессором по отношению к животному, он также был агрессором по отношению к члену своей семьи. И люди боялись напрямую, когда мы говорили, почему вы не обращаетесь в полицию? То есть это животное по факту изымалось без полиции. Это мы уговаривали, договаривались и упрашивали, чтобы забрать, оно тебе не нужно, мы его заберем. И волонтеры его забирали, потом лечили. А спрашиваем у рядом, кто живет, у родственников, да, и там есть и дети, даже бывают дети. Почему? Мы боимся, потому что нам с ним жить. Вот вы приехали, забрали животное, уехали, а нам с ним жить. И он нас потом будет бить, и они тоже боятся домашнего насилия. То есть это тот минимум, который происходит, когда если обычно, ну, в основном это мужчины, конечно, очень такие склонные, но бывают и женщины, там бьют, издеваются, это женщины, это больше одинокие какие-то там бывают, ну, это у них проявление, видно, какого-то неустроя домашнего, они на своих животных и потом это все компенсируют, вот, а когда это семья, то есть мужчина, который бьет кота, собаку, он может тушить окурки об животное, он может ножевые какие-то раны, уколы делать, вроде бы такое незначительное, то есть это, кстати, да, ему только админка светит, потому что у нас это животное инвалидом от этого не стало. А то, что на протяжении многих месяцев животное страдает, ему не будет наказания. И он тогда также он бьет сестру, жену, мать. Он также бьет своего ребенка, может также бить. То есть для него это ударить слабого. Нічого страшного в этом нет. У ніч з 10 на 11 серпня до Вільнянського відділення поліції Головного управління Нацполіції в Запорізькій області надійшло повідомлення про пожежу в одному з будинків у дачному товаристві в селі Вільнокур'янівське. Оперативники встановили, що двоє невідомих у медичних масках перелізли через паркан дачної ділянки, нанесли тілесні ушкодження власнику оселі, котрий підозрюється у виготовленні контенту зі знущанням над тваринами для інтернет-ресурсів, забороненого законом, та підпалили припарковану у дворі автівку, з якої полум'я перекинулось на будинок. З місця події чоловіки втекли. Як ви ставитесь до такого поводження? Це вже люди, до людей. Може бути, серед них були і зооволонтери. Чи правильні такі вчинки, чи неправильні? Лично я не підтримую насилля взагалі. Ні отношению по животным, ні по отношению к людям. Я могу объяснить, ну как даже не объяснить, а понять, почему это произошло. Первое, то, что мы говорили выше, полное недоверие к исполнительной власти, к полиции. Да? То есть люди не верят, что полиция что-то решит. Но общество, оно возмущено этим случаем, и оно жаждет наказания, справедливого наказания. И общество не хочет ждать, когда пройдут месяца, как это происходит с одним известным живодером Святогор, когда суды тянутся очень долго, который чуть ли не в открытую говорит о том, что я уничтожил много животных, более тысячи, и до сих пор его не посадили, до сих пор идут судебные разбирательства. То есть люди потеряли веру в правосудие, и, возможно, вот это стало причиной такого случая. Кто был на месте, неизвестно, волонтеры, зоозащитники, как бы, вряд ли, потому что это в основном у нас женщины, они такой неспособны взять биту, как они у нас девочки, конечно, могут быть очень эмоциональные, но вот чтобы насилие над людьми, ну, это не ихнее, это маловероятно вообще, чтобы такое произошло. Это, может быть, это могло быть и односельчане кто-то. То есть я не могу утверждать, кто это мог сделать, расправиться, потому что односельчане говорили, что они тоже были в шоке, пропадали их домашние любимцы, собаки, коты –
И, может быть, это стало тоже причиной как бы народной мести какой-то. Но я не поддерживаю всего этого. То есть должно быть просто хороший закон, который действительно может справедливо наказать, и должна оперативно работать полиция. Это не должны быть в таких вопиющих случаях, такие длительные по месяцу, по два расследования. То есть это должно быть все намного быстрее происходить. Друзья, тобто від нас і з вами залежить, що відбувається поруч із нами. Звертайте увагу на те, що коїться у ваших сусідів. Ну і, власне, будьте самі добрішими не лише одне до одного, а й до тварин. До цього закликала керівниця громадської організації «Запорізька зоозахисна ліга» Інна Познякова у рамках телерадіопроєкту «Між нами». В студії працювали Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».